вчасно і без порушень. Виборчі дільниці в Івано-Франківську у неділю розпочали роботу у звичному режимі. Щоправда, зранку обирати нового очільника міста громадяни не поспішали. Так, у півдні 916-ту виборчу дільницю, що в приміщенні Просвіти, відвідали близько 200 виборців. До речі, у списках цієї ДВК майже 1500 івано-франківців. Переважно старші люди, а тепер тут вже, скажімо, після 12-ї трохи підтягується такого середнього віку і молодь. Так, ну вони там свої справи, ну, в принципі. Я коли ще зранку їхав сюди на дільницю, то бачив, що деякі молодиці, ну судячи так по їхньому вигляду, що мабуть тільки йшли додому десь біля 6-ї години не було. Так що молодь відоспиться після суботи, я ще думаю, що прийдуть сюди на дільницю. Традиційно найшвидше вибір зробили люди поважного віку. Кажуть, проголосували за краще майбутнє Івано-Франківська, у якому не буде комунальних проблем. Не секрет, за Марцинки голосували. За Марцинки голосували і з намірами, щоб наша Україна процвітала, щоб війна закінчилася, щоб все було добре і все було добре для нас, українців, всіх. В місті дороги на Кнесті можуть бути зроблені, садики побільше були збудовані, для школи дітей, щоб більше було. І все добро. І Франківська. Після цього дуже велика зміна буде, зміна вже йде, покращення. Ми бачимо, і діти такі маленькі, вони, внуки мої, говорять, баба, бачиш, там дороги йдуть нові, там тротуари, там пісочок свіжий. Значить, дорога, і це для майбутнього наших дітей, наших внуків. І все покращення йде, наші з міста починається. Щоправда, кажуть представники комісії, не всі виборці могли зорієнтуватися у бюлетені. Довго роздумували над списком кандидатів, який складався лише із двох прізвищ. Перша позиція – Марцінки Руслан Романович, і друга позиція – Насалик, і люди легше орієнтуються. Тоді було 13 чи скільки. Ну, більше старше покоління, так. Приходять люди літні, вони не бачать там погано. І тому допомагають люди відповідно. Новинкою другого туру виборів міського голови Івано-Франківська був екзит-пол. Його проводили представники одного із центральних телеканалів. Ми як представники екзит-полу, тобто ми опитуємо людей, у нас є невеличка анкетка, і люди собі хочуть, відмічають, не хочуть, не відмічають. До кого схиляється вибір? Чому? Коли? Такі загальні питання, нічого конкретного. Під час другого туру виборів в Івано-Франківську працювали 108 виборчих дільниць. Їх представники до 20-ї години так і не побачили суттєвого пожвавлення виборців. Оксана Семко, Олександр Литвиненко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.